Вітам на каналі відео Людмила Циганкова. Діше хоче показати наступну ікону. Ікона, яка скінчила. Матка Боска з дитянком. Ікона вже лакірована, оздоблена кришталами Сваровського. Дуже мені в тим допомагає моя колежанка в оздобленні кришталами. І в реальності ікона виглядає чудово. Як я вже мовила на своїх відео, що ікона – то є окна до свята субтельного, духовного, вищого свята. І ежели ми маємо свою улюблену ікону і молимося до тої святої особи, до Матки Боскої, до Ісуса Христуса, або іншої святої особи, і просимо, щоб нам помогли, щоб Бог нам помог. Але віємо, що моління – то не тільки прошення, передусім, моління – то зв'язок з тим вищим началом, з Абсолютом, з Богом. І в той момент, коли ми чуємо той зв'язок, ми чуємо себе безпечні, нам лепі, лепі житься на тим світі. Ми віємо, що ми не самотні, що існує якась сила, яка трощиться в нас, яка опікується нами, яка допомагає нам. Різні методи контактування з святом невідяльним, молитви, релаксації, медитації. Кожен може вибрати згодно за своєю вірою, згодно за своїм серцем, душем. І треба направду зачати навчитися практикуванню моління. А моління – то не тільки прошення допомоги Бога, а також дякування. Дякування Богу за все, що є у нас. Але поволі, спокійно можна вдрунжати на те колі, щоб бути ближче до Бога, щоб відчути то задоволення з існення. Повернення всього доброго.